Державна рада чи обласна адміністрація мають кошти на підтримку діяльності засобів масової інформації, наприклад, в бюджеті? Тобто, насправді, обласна рада має виділяти на видання для нацменшин. Ну, наприклад, от в Польщі Міністерство культури фінансує українські видання, які видаються Бліскопідляському, над Буговою Нарвою. Вони отримують фінансування з бюджету Польщі. Але це видання нацменшин. У нас так само там є болгарські видання, там німецькі, якісь кримсько-татарські, ще щось на них. Як спецо, це підтримка власне прав нацменшин. Окей. Врешті питання, яка підтримка, вибачте? Або це має бути чітко визначені критерії, які видання, там культурні, наприклад, да, або ну, якісь там, дитячі видання підтримуються, якісь категорії, або краще взагалі ні. Тобто, в принципі, коли влада підтримує ЗМІ, це вже суперечність. Да? Тобто, тому що вона далі може диктувати свої правила, що писати, що висвітлювати. Ну і це другий процес, який має відбуватися паралельно, це роздержавлення друкованих ЗМІ. Це окрема дуже складна історія, тому що у нас їх там десь є приблизно 600 видань. Вони засновані в дуже різний спосіб, тобто десь це там рада, адміністрація, трудовий колектив, який взагалі не суб'єкт, десь є там товариство з обмеженою відповідальністю адміністрації. Ну, тобто там каша абсолютна. І знову ж таки ці видання тримаються переважно більшості під вибори, тобто щоб на виборах мати можливість розказувати, яка партія правильна чи неправильна, чи який кандидат правильний чи неправильний. От є така ідея, ну от коли на рівні області органи місцевого самоврядування скинуться грошами і створять свого мовника. Це реально таке виглядає? Ну, якщо нема куди, якщо громадяни дозволяють цьому, якщо нема куди витрачати гроші, то може, звісно, створити мовника, але ну, це не дуже нормально, мені здається, в Україні, де елементарно здорова проблема. Тобто, насправді, очевидно, що є зараз більш нагальні потреби, ніж піар. Але зараз, очевидно, це треба там, і займатися туристичною привабливістю, займатися інвестиційною привабливістю. Сорі, поки дорог не буде, комунікації не буде, ну, мені здається, це трошки нерозумно. Не